Раді бачити вас у нашому ефірі. Вітаємо вас. Добрий день. Ну, насамперед, як ви можете прокоментувати, перша частина бранців вже повертається, ці хвилини має повертатися додому. Як ви можете прокоментувати зусилля сторін, сам процес обміну і от сьогоднішній результат, наскільки це стане першим кроком до повернення всіх українських бранців додому? Дуже важливо, що ми всі українці бачимо, що за півтора роки відновився нарешті процес звільнення наших українських заручників. Саме так треба і розуміти, і називати те, що зараз, дасть Бог, щоб закінчилося успішно до кінця, це звільнення українців. Дуже важливо, що повертаються зараз наші люди після хоча б і такої великої перерви, але дуже важливо зрозуміти, що станом на зараз ще більше 100 людей залишається, наших українців, неповернутими. Тобто, фактично, незаконно їх утримують у якості заручників на тимчасово окупованих територіях і в Російській Федерації. І друге, настав час всій державі, нам всім, як одній родині українцям, чітко назвати прізвище, імена, кого саме ми вимагаємо за принципом всіх на всіх повернути, нам всіх, без жодних умов, враховуючи ті 100 людей, які до цього часу не повернулися і не знаходяться навіть в списках. І друге, більше ніж пів тисячі людей зникли безвісти, українців. Кожного з них теж час назвати і вимагати і розшуку, і встановлення місць, де зникли наші українці, що з ними сталося за ці 3,5 роки війни. Якщо говорити про процес пошуку тих людей, яких в списках немає, наскільки крім він того, складний? Варто зараз зазначити в ефірі News One для всіх телеглядачів і подякувати наших міжнародних партнерів, і ОБСЄ, і Червоний Хрест, і посла Волкера, і багато інших серйозних міжнародних діячів, які долучалися і долучені зараз для того, щоб повернення і звільнення українських заручників відбувалося успішно. Пане Валентине, якщо ми говоримо про тих осіб, про тих людей, про яких зараз жодної інформації немає, наскільки складним процес буде їхніх пошуків і хто має до цього долучитися, щоб цей процес відбувався швидше, щоб було відомо, що із цією сотнею людей, де вони перебувають? Восени 2014 року я створив центр звільнення заручників. Ми його створили і знаємо, і маємо всю інформацію про кожного українця, кого або ми розшукуємо як такий, що зник безвісти, або як такий, що опинився заручником, або незаконно викраденим, заарештованим чи то Російською Федерацією, чи то на тимчасово окупованих територіях. Моя позиція зараз – чітко назвати і вимагати розшуку кожного, хто зник безвісти. І друга – всі ті наші українці, яких незаконно утримують і в Росії, і на тимчасово окупованих територіях, називати і вимагати негайного повернення додому. Діяти Україні, українській владі, діяти разом з ОБСЄ, з Червоним Хрестом і з міжнародною коаліцією проти російської агресії. Сполучені Штати, Німеччина, Франція і інші ключові наші міжнародні партнери. Простіше кажучи, кожен західний президент, який підтримує Україну, має знати, що наша влада, наш президент має чіткий список українців і вимагає кожного повернути, вимагає кожного долю з'ясувати, щоб кожна українська сім'я знала про долю свого рідного батька, чи то сина, чи то брата. Валентина, ну от дуже багато експертів говорять про те, що обмін заручниками сьогоднішній, це певним чином пов'язано із наближенням президентських виборів у Російській Федерації. В такий спосіб, мовляв, Росія хоче показати свою миролюбність. Що ви думаєте з цього приводу? Чи погоджуєтеся із цим? І якщо так, то наскільки можемо сподіватися, що до березня наступного року ще кілька, можливо, обмінів відбудеться, а можливо і усіх на всіх поміняють?
можна і треба стояти на тому, щоб доля кожного була встановлена і всіх повернути незаконно утримуваних наших українців, які не просторюють і на тимчасово окупованих територіях, і в Росії. Щодо того, до якої дати. Ну от дивіться, я вам в прямому ефірі наведу приклад. Рівно 3 роки тому, грудень 2014 року, ми повернули тоді 150 українських заручників. До якої дати ми повертали? Та ми повертали тому, що ми знали, встановили долю цих людей, наполягали і зробили все, і доповіли їх сім'ям першим 26-27 грудня, що всі 150 ваших сімей і доньок повернулись до вас. І так і треба зробити і зараз. І, до речі, я б радив би і наполягав, щоб українська влада не стільки піарила зараз на цьому обміні заручників, як вони називають. Я називаю це звільнення людей. Скільки подбала зараз про медичну допомогу, психологічну допомогу кожному, повернути негайно їх до сімей, подбати, щоб вони якомога скоріше повернулися до роботи, до праці, до рідних, тобто стали повноцінними членами великої української сім'ї. Ось про що треба дбати і про що думати. Я не погоджуюсь з датами або спекуляціями політологів, що це до виборів Путіна чи не Путіна. Нам не це цікаво. Цікаво звільняти своїх. Дякуємо дуже вам, Валентина. Валентин Наливайченко, лідер руху «Справедливість», щойно долучався до нашого ефіру, коментували із...